Глибокі тріщини та перепана фарба черкасцям показали старовинні українські образи. У кожного з них більш як сторічна історія та географія у кілька областей. Відчути на собі енергію старожитніх ікон вже встигла наша Катерина Ковбій. Вишукана Олена виконує легендарну Аве Марія. Чесно, от прям в воздухі якийсь такий. Что-то такое витало, очень, очень божественное, очень легко, как-то так вот себя чувствуешь, как в небе. Обалденное ощущение, просто непередаваемое. Такі незвичні відчуття охоплюють вокалістку на виставці «Ікон». У ній більше 30 старовинних українських образів. Їх черкаський художник Микола Бабак збирає вже чверть століття. Кожна омита моєю любов'ю і радістю, що вона збережена для майбутніх поколінь. Це саме головне. Тут я відчуваю велику ауру і принаймні, є те відчуття, що ця робота зроблена не дарма. Свою виставку митець, зізнається, присвячує українським воїнам. Адже ті, певен, сьогодні як ніколи потребують божественного заступництва. Приємно, що солдатів не забувають, що до них привертають увагу. Цим дуже потрібно. Вони відчувають підтримку. Дуже вдячні організаторам. І сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Нині посвячав і на віки вічні. Амінь. Усі охочі відчути на собі енергію старовинних образів можуть у черкаському художньому. Виставка тут триватиме ще 2 тижні. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Віка новини.